Сьогодні ми малюємо людину в профіль. Існують особливі закономірності побудови людини в профіль. А давайте подивимось зараз на наших хлопців, бо ми їх будемо малювати одночасно на одному аркуші. Як вони відрізняються один від одного? Спочатку знаходимо розташування голів та їх загальний об'єм. Коли ми будуємо голову, дуже важливо звертати спочатку на загальний об'єм голови, а потім дивитись, де саме розташоване вухо. Ми знаємо, що вухо розташовано приблизно посередині голови. І саме вухо нам допомагає знайти інші розміри. Коли ми поєднуємо вухо і бачимо, що це у нас там починаються надбровні дуги, тобто лінія брів. Коли ми поєднуємо низ вуха, ми вже можемо побачити основу носа. Коли у нас виходить дивитись на риси обличчя в профіль, що ми бачимо? У нас виходить три однакові частини. Від лінії волосся до лінії брів, від лінії брів до основи носа і від основи носа до підборіддя. До речі, та ж сама відстань від основи носа до підборіддя нам допомагає знайти на шиї яремну ямку і побудувати потім плечовий пояс. Також зверніть увагу, як ми знаходимо лінію рота, а саме нижня губа. Вона у нас має відстань, як від основи носа до підборіддя поділити навпіл. Це буде нижня губа. Так само ми дивимось на цій голові. Ті ж у нас, зверніть увагу, вони різні. Кожна має свої особливості, але побудування голови йде таким же самим чином. І у нас виходить дві різні голови, які мають уже особливості портретна схожість. Хоча тут ще нічого не намальовано. Ми тільки шукаємо частини обличчя, де вони розташовані, їх лінії. Що у нас відбувається далі? Коли ми приблизно знайшли форму вуха, ми ще будемо будувати, ми бачимо там слуховий отвір. Дуже важливо побачити перед отвіром лінію, де починається нижня щелепа. Нижня щелепа завжди починається перед вухом. Також починаємо будувати око. Око знаходиться, якщо беремо повністю весь об'єм голови, десь посередині. Тобто розташування у нас отут, в цій третині обличчя, посередині голови. Очі завжди мають таке розташування посередині голови. Якщо подивитись уважно і підняти від лінії ніздрів носу лінію вгору, ми отримуємо слізничок. А якщо ми від слізничка опустимо лінію донизу, ми отримуємо ширину нашого рота. Але це ще не все. Оця лінія, яка поєднує слізничок і ніс, вона нам дає напрямок нашої нижньої щелепи. Тобто існує такий секрет ритмічного побудування всієї голови. Напрямки, вони паралельні. Тобто нижня щелепа паралельна саме у цій лінії слізничка і краю ніздрів. Таку ж саму історію ми спостерігаємо тут. Поєднуємо від краю ніздрів, краю ока, отримуємо слізничок. Оцей напрямок співпадає з напрямком нашої нижньої щелепи. А також, якщо від слізничка відпустити лінію вниз, ми отримуємо ширину нашого рота. Тобто така повинна бути форма.
А ще є закономірність, якщо провести лінію від основи носа до мочки вуха, далі до потилиці, ми отримуємо там, де у нас буде саме сьомий шийний хребець. Та ж сама історія тут. Сьомий шийний хребець на потилиці. Зверніть увагу, ми не змальовуємо, а саме будуємо. Знаходимо закономірності побудови в голові. Кістка вилиці закінчується там, де йде лінія основи носу. Саме ця кістка допомагає нам сформувати рельєф, об'єм нашої голови. Від кістки вилиці до напрямку ока йде напрямок жувального м'яза обличчя. Напрямок жувального м'яза обличчя. Від кута роту до передньої частини підборіддя отримуємо жувальне м'ясо. Саме оця форма переходу від площини прямо до площини збоку формується кісткою лоба, кісткою вилиці і щічним та жувальним м'язом. Кістка вилиці формує дугу, яка знаходиться нижче нижньої повіки ока. І обов'язково кістка вилиці вище, ніж слуховий отвір. Лобна кістка у нас знаходиться біля кістки скроні, тобто лоб переходить у кістку скроні і вони під різним кутом, тому лоб освітлений, а скроні в тіні. Лінію росту волосся визначаємо так. Відстань від вуха до ока ділимо навпіл. Отримуємо лінію росту волосся. Дуже важливо класти штрих за формою. Вуха знаходиться по центру голови. Очі знаходяться там, де починається вухо. Ніс. Основа носу, де закінчується вухо. Там, де у нас кути рота, бачимо кут нижньої щелепи. Там, де кути рота, бачимо кут нижньої щелепи. Дуже цікаво дивитись на лицевий кут. А напрямок носа повторює напрямок вуха. Лицевий кут. Напрямок носа повторює напрямок вуха.
три однакових розміра. І тут те ж саме. Висота носа з висотою лоба і висотою. Порівнюємо свій малюнок і натуру. Перевіряємо ще раз пропорції і побудову. Можна зробити висновок, яка б не була голова, які б не були цікаві незвичайні наші натури, існують принципи, однакові правила побудови голови, крок за кроком, які ми виконуємо, і ми можемо зробити гарний і цікавий начерк.